події України та світу дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Шлях до миру. У Європі представили план вирішення конфлікту на Донбасі. У чому він полягає? Керувати по-новому президентом Єврокомісії вперше в історії стала жінка. Якої політики від неї чекати? 10 гектарів небезпеки. На Прикарпатті виявили масове захоронення відходів птахофабрики. Чим це загрожує людям? Чергові результати соцопитувань оприлюднили в Україні. Центр соціальний моніторинг спільно з Інститутом соцдосліджень імені Яременка опитав понад 3000 громадян України, чи змінилися партійні вподобання. Далі в матеріалі. Опитування тривало з 3 по 10 липня по всій території України. Соціологи провели інтерв'ю з понад 3000 респондентів. За результатами опитування, серед тих, хто визначився та впевнений, що піде на вибори до парламенту, потрапляють 4 політсили. Партію «Слуга народу» Дмитра Разумкова підтримують 42,5% респондентів. За опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука готові віддати голоси понад 15% опитаних. Трохи більше 8 за «Європейську солідарність» Петра Порошенка. Долає прохідний бар'єр і партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її підтримують понад 7% опитаних. Брудні передвиборчі технології та аудит документів НАК «Нафтогаз». У Кабміні сьогодні провели останнє засідання перед парламентськими виборами. Звітуватимуть наступного разу, а от про що говорили сьогодні, розкаже Лариса Зубенко. Засідання Кабміну напередодні парламентських виборів не обійшлося без політики. Володимир Гройсман розпочав із заяви про численні порушення закону у передвиборчій агітації та закликав українців не йти на повідку у передвиборчих обіцянок. Запущена достатньо, на мій погляд, така цілеспрямована, брудна політтехнологічна гра, яка заполонила сьогодні засоби масової інформації, в тому числі і соціальні мережі. Інформація наступна. Люди, ви не голосуйте за демократичні партії, тому що вони не прохідні, а голосуйте тільки за одну партію Петра Порошенка. В чому полягає маніпуляція? А це і є маніпуляція, і намагання, на мій погляд, просто людям здурити голову і намагатися видати зовсім іншу реальність. Полягає в тому ця маніпуляція, що є різні соціологічні дослідження. Вони по-різному визначають, хто долає бар'єр входить, хто не входить в український парламент. За словами прем'єра, у соціальних мережах його команда знайшла десятки акаунтів, які розповсюджують фейкову інформацію про учасників парламентських перегонів. Із проханням розібратися у ситуації Володимир Гройсман звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція знаходиться поза підтримкою всіх, хто бере участь в парламентських виборах. В незалежності від степені провласності, Володимир Борисович, як ви, наприклад, берете участь, чи опозиційності. Ті факти, що ви сказали, вони дійсно є. Дійсно, ми маємо співпрацю із Фейсбуком, із Твіттером, із Гуглом. Ми будемо оприлюднювати такі факти, коли у нас є непроплачена із виборчого фонду, в тому числі контрреклама. Це заборонено законом. Ми розглянемо і подивимось, хто це. Крім того, Володимир Гройсман впевнений, яким би не став наступний склад Кабміну, урядовці мають продовжити розпочаті реформи. Я бачу те, що в наступному році мінімальна зарплата вже буде не там 473, а буде 5500. Середня заробітна плата за півтора роки до двох років буде $620. Або хтось включить друкарський станок, почне розганяти інфляцію, робити разові подачки і заведе країну в дефолт або в фінансову кризу. Це теж є два варіанти і два вибори. Також Володимир Гройсман доручив Міністерству внутрішніх справ та Міністерству юстиції забезпечити доступ Рахунковій палаті до документів НАК «Нафтогазу». Вона має перевірити доцільність ціни газу та обсяги його закупівель. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтер».
Масову смс-розсилкою заради дискредитації партії «Голос» на Львівщині займався депутат сільради. Про це заявив начальник департаменту кіберполіції Сергій Демидюк. Правоохоронці встановили, що депутат оформив розсилку повідомлень з одним з операторів мобільного зв'язку у кількості від 5 до 25 тисяч протягом місяця. СМС-розсилки з інформацією, що стосовно політичної партії «Голос», яка не проходить до Верховної Ради. Особа, яка використовує дану СМС-розсилку з альфа-іменем «Перемога», являється одним із депутатів міських сільських рад Львівської області, також розсилав і агітацію відносно політичної партії ЄС, а також всі публічні виступи лідерів та членів кандидатів депутатів від цієї політичної партії по Львівському регіону. Новий план, як зупинити війну на Донбасі, представив євродепутатом Віктор Медведчук. Досягти миру голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» пропонує шляхом переговорів Київ, Донецьк, Луганськ, Москва та надання регіону статусу автономії. Більше деталей у сюжеті. Страсбург. Чергова сесія новоскликаного Європарламенту. Євродепутати у ці дні вирішують, хто в якому комітеті працюватиме та якою країною опікуватиметься. Прийшли вони і на зустріч із Віктором Медведчуком послухати його бачення щодо вирішення ситуації на Донбасі. Серед них, зокрема, представники Великобританії, Франції, Італії, Німеччини тощо. Поставлена головна стратегічна задача – це повернути ті людей, а не території. Це люди, которым надо предоставить те гарантии безопасности, те условия и возможности, при которых они могли бы поверить украинской власти, сегодня уже новой власти, для того, чтобы они могли вернуться, и в нашем плане это называется, вернуть Донбасс в Украину, а Украину на Донбасс. Про зміну кордонів України не може бути й мови, запевнив Віктор Медведчук. Натомість Донецьку та Луганську необхідно надати статус автономного регіону та змінити для цього Конституцію України. Ми пропонували цю автономію в відповідності з Конституцією в составі України. І це абсолютно є нормальним явленням з точки зору права і основного закону. Я є спеціалістом по конституційному праву і державному будівництву. Нами разработан механизм внесения изменений в Конституции, который, кстати, предусмотрен Минскими соглашениями. Когда мы говорим по поводу статуса и формы управления на территории, как мы предлагаем, автономного региона Донбасс, мы считаем, что там необходимо создать представительский орган, именуемый Верховным Советом, а главным исполнительным органом – Совет министров автономного региона Донбасс. За словами Медведчука, представники Луганська і Донецька вже готові це обговорювати. І продовжувати перемовини потрібно у форматі «Київ-Донецьк-Луганськ-Москва». Євродепутати, які слухали презентацію, поставились до цього схвально. Неможливо, щоб братські народи, як українські і російські, жени, діти, стріляли і вирішили, які є то ніколи проблеми з оружием. Оружие – це не проблем. Це не рішаться проблеми. Проблеми потрібно рішити діалогом. Проблеми потрібно договорюватися. Для кожного, хто спостерігав за цією кризою, зрозуміло, що будь-яке рішення має виглядати так, як ми сьогодні почули. Пощастило, що зараз першокласний політик просуває ці плани, бо в минулому ми від України спостерігали більше бойових дій та ескалації, тож вперше бачимо раціональний план досягнення миру. Дуже важливим є приїзд українських політиків сюди, в Європарламент, для представлення позитивних планів щодо припинення війни на Донбасі. І саме це зробив сьогодні Віктор Медведчук. Якщо українці намагаються самі досягти миру у своїй країні, тоді вони мають шанс. Якщо ж це робитиме хтось ззовні, це не буде працювати. Пан Медведчук представив конкретний план, і я бачу, що багато хто з європарламентарів погоджується з ним. Запитали євродепутати і про ставлення Медведчука щодо кримського питання. Він відповів, Крим – це Україна, але вирішити це питання значно складніше, оскільки Росія неодноразово наголошувала, що не збирається ні з ким вести перемовини щодо окупованого півострова. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». Мир на Донбасі, відновлення економіки та відродження промисловості – такі основні проблеми, які непокоять українців. На їх вирішення вони чекають від нової Верховної Ради. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко сьогодні відвідав східні регіони України та поспілкувався з виборцями. Усі подробиці далі в сюжеті. Десятки мітингувальників зібралися під стінами Новопокровського хлібного комбінату, що на Харківщині. Всі вони співробітники підприємства.
Люди вимагають захистити комбінат від рейдерів. Тиждень тому на підприємство за допомогою спецпризначенців завели нового директора. З нарушенням всіх законодавчих норм нам привели нового директора, який абсолютно некомпетентен, мабуть, в роботі, такий, як на нашому підприємстві. У нас є законний директор Богдан Олександрович, вот, з яким ми... Нам хорошо, легко работается. У нас поднялась заработная плата, у нас предприятие поднимается с колен. До працівників сьогодні приїхав співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він пообіцяв людям, що допоможе відстояти керівника. Якщо люди отак всі вийшли і говорять, що ми за директора, який вивів підприємство з прориву, то це залог того, що директор буде працювати. Никто его не снимет, никакие чиновники не вмешаются и волю коллектива не сломают. А мы здесь поможем, и я с завтрашнего дня, сегодня получу обращение трудового коллектива, с завтрашнего дня займусь, чтобы справедливость восторжествовала, и человек, которому коллектив доверяет, продолжал им руководить. Після Харкова Юрій Бойко відвідав прифронтові міста. Тут від людей чутно про одні й ті самі проблеми. 5 років вони вимушені вже не думати про свої побутові негаразди. Політикам віч на віч озвучують свою головну мрію. Ми попали сюди в феврале 2015 року, тільки закінчилися обстріли. І люди жили в підвалах, дома були розрушені, не було ні газу, ні води, ні світла. І прийшлося відновлювати, от, в частності, от цей мікрорайон був практично повністю розрушений. Не було ніяких комунікацій, і ми підключили сюди всі підприємства. Вопрос сьогодні у них один, це підтримка переселенців, які потеряли дома, підтримка людей, які не можуть прожити на цю пенсію. От вони говорять прямо, що стрільба йде практично кожен день. Нет ніяких перемир'я, нет ніяких остановки стрільби. От, як практично кожен день слышать звуки і практично кожен день підвергаються обстрілу. И дети, и взрослые, и мирные жители. Поэтому остановка войны, вот для них это сегодня это вопрос номер один. Чем ближе к линии фронта, тем острее люди ставят этот вопрос, потому что они каждый день подвергаются опасности. И они вот нашу программу, прямые переговоры, отвод войск, завершение войны вот, путем переговоров, они полностью поддерживают. Крім того, за словами Бойко, у серпні питання зниження комунальних тарифів може стати реальністю. Адже, перебуваючи у Москві, лідерам опозиційної платформи «За життя» вдалося досягнути домовленості із керівництвом «Газпрому» і Росії про підписання контрактів напряму із підприємствами про постачання блакитного палива за зниженою ціною. Одночасно із цим політична сила у парламенті обіцяє добитись підключення до енергопостачання підприємств Луганщини, які є містоутворюючими і єдиним джерелом заробітку. Підприємство взриво-пожароопасне. Тобто у нас повинно бути 2 незалежних істочника питання. На даний момент, починаючи з 2014 року, у нас немає 2-го істочника питання, або просто сказати, у нас немає зв'язку з Україною. От з 2014 року нам обіцяють вирішити цю проблему, але... По даний момент нічого не рішається. Зокрема, перебуваючи на заводі «Азот», Юрій Бойко повідомив, що це дозволить не лише запустити виробництво наповну, а й дасть можливість підвищити працівникам заробітні плати. Критично важливо запустити Сєвєродонецький «Азот» на повну мощність, тому що від цього залежить судьба і благосостояння і десятків тисяч людей, які або працюють, або зв'язані з «Азотом», і налоги, підтримка пенсіонерів. Наша задача – допомогти підприємству вийти на устойчиву роботу вже з роботи «Аміакол». Цим ми займемося. Ми вже вирішили питання по заключенню нового контракту на газ, який буде, ціна якого дозволить этим удобрением конкурировать, быть прибыльными, а, соответственно, поднять зарплату для людей на предприятии. Она сегодня не на высоком уровне, надо поднимать, чтобы не уезжали люди. И обеспечить предприятие электроэнергией. Вот это задача, которую мы будем решать. 25 років від простого працівника до заввиробництва. Валерій Черниш і зараз працює на підприємстві. Навіть під час обстрілів він не полишав рідне місто і завод. І в день освобождения нашого Сєвєродонецька ми утром пішком зі своїм профактивом йшли на підприємство, так як роз'їхалися служби МЧС і не було здесь воєнних, які могли обеспечити безпечність Азота. На всякий случай, щоб сменний персонал, який знаходиться здесь, був уверен в тому, що є представники трудового колектива, які будуть їм допомагати. Об'їхавши прифронтові міста, Юрій Бойко чи не в кожному місті чув про медичну катастрофу. Через реформування працівники медзакладів опиняються на вулиці, а людям доводиться їхати годинами до лікарень, як, приміром, у Попасній. Ви знаєте, скільки у нас железнодорожників, больних людей тут живе?
Куди нам їхати? Лисичан, Сєвєродонецьк, чоловік старий, не доїде. А куди нам йти? От 193 чоловіка, 25 років стажа. Куди я пойду, скажіть мені, будь ласка. Мені нікуди йти. Мені нікуди йти, уїжджати нікуди, у мене дитина. Відвідав політик і Торецьк. Місцеві жителі зібрались на центральній площі, де звучали ті ж самі болісні проблеми, що об'єднують весь фронтовий Донбас. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Відмовитися від порожніх обіцянок та відвертого піару закликають кандидатів перед виборами. У парламентському комітеті з питань соцполітики розробили з цього приводу меморандуми. Пропонують усім учасникам перегонів у буквальному сенсі підписатися під своїми словами. Пропоную і вимагаю від усіх кандидатів політичних партій підписати соціальний меморандум. Зобов'язання перед простими людьми, що на першому засіданні Верховної Ради України ми проголосуємо три речі. Перше – збільшення мінімальної пенсії мінімум до 5 тисяч гривень. Друге – збільшення мінімальної зарплати до 10 тисяч гривень. Третє – хоча б в два рази зменшення тарифів для населення. В перспективі – в 4 рази. Ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС необхідно відновити виплати, а також повернути їм усі пільги. На цьому наполягає опозиційна платформа «За життя». Оскільки зараз чорнобильці змушені буквально виживати. Про одного з них – історія з Одеси. Одесит Ігор Корман у зоні ліквідації Чорнобильської аварії був тричі. Тоді він, гідролог за професією, досліджував річку Прип'ять та навіть винайшов спеціальний пристрій для вимірювання водного потоку, аби захистити прилеглі водойми від зараження радіоактивними нуклеїдами. Отсюда ми відходили працювати от на цій лодочці к зданню станції. Річка Прип'ять в Київське водохранилище несе свої води. Зараз чоловік – інвалід першої групи. В нього серцево-судинні недуги та онкологія. Але лікування не по кишені. Кілька років тому держава різко скоротила виплати чорнобильцям та скасувала більшість пільг. Сьогодні Ігор Антонович отримує пенсію лише 4 тисячі гривень, а комунальні тарифи увесь час зростають. У мене задовженість по комунальним услугам складає около 20 тисяч гривень. Меня скоро с этой постели поднимут и скажут, уходи, мы твою квартиру продаем. А я не могу. Ничего не могу сделать. 4 тисячі мне не то, що там, даже на продукти не хватает. Наразі лікування чоловіку та іншим ліквідаторам частково оплачує благодійний фонд депутата Одеської облради Віктора Баранського. Депутат розповідає, опозиційна платформа «За життя» у Конституційному суді добилася, щоб держава повернула чорнобильцям усі виплати та пільги. Але це рішення влада не виконує, не надає фінансування. Зараз, як тільки прийдуть парламентські вибори дострочні, ми предусмотримо фінансування бюджетне на відновлення всіх льгот чорнобильцям, а чиновників, які систематично препятствували виплаті цих самих льгот, будемо добиватися того, щоб вони понесли за це наказання. За словами опозиціонера, зараз в Україні налічується близько 2 мільйонів ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. І якщо влада захоче, то зможе знайти кошти для цих пільговиків. Не тільки чорнобильці, це і діти війни. У нас всі незахищені слої населення, всі сьогодні стоять перед дилемою. Заплатити за газ або за світ, розумієте? Або купити собі лікарства і не вмереть. На прикладі красномовної історії Ігоря Кормана Баранський наголошує, ситуацію негайно потрібно змінювати. Адже ці люди в буквальному сенсі на межі виживання. Хоча свого часу поклали здоров'я, аби вижили інші. Костянтин Редін, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Масштабний автопробіг «За мир» відбувся в Одесі. Його організували прихильники опозиційної платформи «За життя». На такий спосіб показали, що підтримують партію, попри брудну агітацію, яку проводять політичні опоненти. Під час заходу понад 100 автівок вирушило містом до будинку профспілок. Біля нього учасники поклали квіти в пам'ять про загиблих. Нагадаю, 2 травня 2014 року внаслідок пожежі там загинули десятки людей. Винних у трагедії досі не знайшли. Учасники акції засудили насильницькі дії щодо активістів. Ми бачимо і відчуваємо, яка підтримка одеситів, масова підтримка. Люди підходять на вулицях і висказують
теплые слова. Это очень важно, очень нужно, и это заряжает энергией. Почему мы приехали сюда? Этой трагедии уже более 5 лет. И вся наша команда и наши лидеры, Юрий Бойко, Виктор Медведчук, Вадим Рабинович, Сергей Левочкин, вся наша одесская команда, мы неоднократно говорили, что мы будем требовать расследования всех резонансных преступлений последних 5 лет. И пока эти события не будут расследованы, пока виновные будут наказаны, говорить о какой-то европейскости и какой-то цивилизованности нашей страны нельзя. Во время движения люди выказывали нам свою поддержку и показывали единую нашу позицию о том, что единственная оппозиция в данный момент представлена именно в виде политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Реально нам не дают на данный момент площадки под наши бигборды. Ведется огромное количество бордов, которые направлены на антиагитацию нас со стороны местной власти. Проводятся всевозможные піар-акції і провокації. Новий дитсадок побудований за сучасними вимогами, утеплений і затишний. У маленькому містечку це не плани, а реальність. Звідки на Харківщині взяли на це кошти, розкажуть наші кореспонденти. Ганна водить 4-річну Мілену до маленького дитячого садочка в Близнюках. Молода мама каже, її дитині пощастило, вона пішла в садочок. А от батькам менших дітей місця забракло. У нас много молодежи. Многие сейчас рожают, девочки молодые, и по два ребенка, и по одному. То есть садик нужен, естественно. Новый дитсадочок у селища вирішили облаштувати, перебудувавши стару покинуту будівлю в центрі. У нас існувало приміщення колишнього банку «Україна», яке з 91-го року не функціонувало і знаходилось в занедбаному вигляді і поступово починало розрушатись. Щоб воно не руйнувалося, ми визначили його як під реконструкцію. Гроші виділив спершу обласний бюджет, а пізніше Державний фонд регіонального розвитку. Та переробити стару будівлю виявилося не так просто. Довелося руйнувати всі перегородки та укріплювати старі плити, робити дренаж. Від колишнього помешкання лишилися лише стіни та сходи, а це вже готові кімнати. Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні, ігровому приміщенні для малюків ясельної групи. Ось з лівої сторони на спальня, а тут ігрове приміщення. Тут буде готуватися смачна їда для наших діток. Підлога з підігрівом і утеплені стіни. Малюки, запевняють будівельники, не змерзнуть. Побудована абсолютно нова котельня там на твердопаливна, що дало змогу дуже добре зекономити кошти на його отримання. Також виконані всі енергозберігаючі заходи, особливо по фасаду і по покрівлі. У новій будівлі зможуть розміститися 5 груп малюків. Це 90 дітей. Близнюківський район Харківської області маленький і віддалений. І, як завжди, до маленьких і віддалених районів була менша увага влади. Як завжди, бути не може. Тому ми звертаємо увагу і допомагаємо таким маленьким районам. З 90-х років була проблема щодо нового приміщення дитячого садочку. Адже черга в районі була надзвичайно велика. Цьогоріч вже завершимо будівництво і 90 діток будуть мати можливість ходити до сучасного дитячого садочку. За планом, кажуть будівельники, малюки прийдуть у вже облаштовані групи у грудні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Стародавня архітектура, унікальна природа та самобутні традиції – усе це є в містечку Анандів на Одещині. Але туристи туди не поспішають, бо не знають про це унікальне місце. Чому про нього варто дізнатися, побачили наші кореспонденти. Анандєву 265 років. У місцевому музеї розповідають золоті часи з історії міста, середина 19 століття, коли тут бурхливо розвивалася промисловість та проходили торговельні шляхи. Саме тоді на вулицях з'явилися унікальні споруди з червоної цегли. Їх кілька десятків, і вони вважаються місцевою візитівкою. Коли приїжджають туристи, ми показуємо ці будинки, і вони, як приходять в гімназію, попадають в актову залу, у них відкриваються роти, і вони кажуть, що ми в Одесі таку красоту зрідка побачимо. Справжня архітектурна перлина Анаєва – собор Олександра Невського. Храм вражає своєю величчю. Його спорудили більше як 100 років тому, і нині він є центром духовного життя міста. Кожен приїжджаючий сюди, і паломники приїжджають сюди, не проходять мимо, щоб не зайти в собор. Народ Божий приходять з вірою душі.
отримує то благословення, ту благодать Божію. Навколо Ананіва мальовничі краєвиди, джерела природної мінеральної води, фруктові сади, чисте й цілюще повітря. А місцеві кухарі не залишають байдужими гурманів, стверджує мер міста. У нас є прекрасна кухня, вона є універсальною кухнею народу України, євреїв і молдаван. Дійсно супер. І тому, коли туристи приїжджали, вони наслаждались нашими плацинтами, вертутами, домашнім віном, самогоном, отримали море удовольствия. Жителі міста неабияк занепокоєні питанням популяризації маленьких містечок, таких як їхній Ананів. Держава практично нічого для цього не робить. Ви знаєте, це дуже такий недооцінений міст, о ньому мало хто знає. Насправді він має історичне значення для України. Він навіть по значимості був не ниже, ніж Одеса. Да? А делать очень просто. Нужно тратить деньги на рекламу. Нужно, чтобы об этом городе узнали, на телевизионную, интернет-рекламу. Нужно, чтобы популяризировали. Нужно давать дотации, нужно давать налоговые льготы. Нужно сделать, может быть, более качественную дорогу сюда от трассы. До речі, розташований Ананів поблизу траси Київ-Одеса, де проїжджає багато туристів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Масові захоронення відходів із птахофабрики виявили поблизу Івано-Франківська. Площа забруднення понад 10 гектарів. Місцеві кажуть, рештки та послід птиці скидали роками. Хто саме і чому смердючу знахідку виявили лише зараз, з'ясовувала Жанна Дочак. Село Загвіздя біля Івано-Франківська. Птахофабрику тут відкрили ще півстоліття тому. Масштаби виробництва вражають. Раніше тут налічували 30 пташників, розповідають селяни. Сьогодні діють лише 8. Позаду мене 5 курників птахофабрики. У кожному до 25 тисяч курей. Запах аміаку чути навіть звідси. Хата Петра Микитовича за кілька десятків метрів від підприємства. До смороду, каже чоловік, уже звик. Він і сам пропрацював там понад 20 років. Розповідає, раніше всі відходи справно утилізували в спеціальному гноєсховищі, а тепер скидають просто на поля. Або ж продають селянам 100 гривень за причіп. Велике гноєсховище. От туди вони возили. А тепер? Тепер де? Якщо вдасться. Що це означає? По полях. По полях, по городах кидають просто? Так, от там була купа, там на тім. Ні, ну як вони не то, що розпорять місце, це місце їм туди звозять. Незаконні звалища пташиного посліду та решток птахів уже охопили більше, ніж 10 гектарів. Таке забруднення загрожує не лише довкіллю, а й здоров'ю людей. Голова місцевої громади переконує, відходи почали вивозити за межі сіл. Проте коли саме, відповісти не може. Зараз заключили договір, зараз вже по селі видно, їдуть, вивозять цей послід. Вже, ну, фірму заключили, не знаю точно якою, але вони вивозять там. Десь на території, на оброблення полів. Дізнатися на підприємстві, куди раніше вивозили відходи та чи справді скидали їх на поле, нам не вдалося. Керівництво відмовилося спілкуватися з нашою знімальною групою. Та й на саме підприємство нас не пустили. Вони тепер складають все, там є морозильні камери такі великі, бо мій син там робить, він курички возить трактором. За фактом незаконного забруднення відкрито кримінальне провадження. Деталі в поліції поки що не розголошують. За законом керівникам підприємства може загрожувати до 6 років за ґратами. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Скандал навколо свавілля Державної фіскальної служби Дніпропетровщини набирає обертів. Історією з рейдерським захопленням оливи на мільйони доларів та викраденням її власника податківцями зацікавилися перші особи країни. Питання беззаконня ДФС контролюватимуть президент та прем'єр-міністр про резонансну справу. В матеріалі моїх колег. Хотіли, щоб я підписав їм свою фірму, віддав їм свою фірму і розказав всі счета. І сказали, що треба з ними проїхати. Вони вгрожали. Фіскальний скандал на Дніпропетровщині спалахнув наприкінці травня. Тоді був викрадений 29-річний підприємець з Дніпра Кирило Суворов. Про те, що майже місяць у полоні його тримали працівники податкової, чоловік розповів сам після втечі. Головний організатор викрадення – Сергій Пеньков, перший заступник голови ДФС Дніпропетровської області.
Мы его могли вывезти куда-то и закрыть, там, в подвал, еще где-то. Но мы понимаем, что это завтра, вот это все будет разворот в отношении нас, что мы там его содержали. Мы его просто селим на одну из баз отдыха возле города Днепра. И никуда не прячем, просто он там живет. Он публично сам заявляет о своей осведомленности с этим делом до малейших подробностей. Не вызывает сомнений, что в этой рейдерской преступной атаке на компанию прослеживается четкая вертикаль, начиная от оперативных сотрудников, которые фактически задерживали, удерживали начальник следственного управления и руководитель налоговой милиции Днепропетровской области Сергей Пеньков, а может быть и выше. Попри зізнання та докази у викраденні людини з метою наживи рейдерським шляхом, пан Пеньков і далі продовжує займати свою високу посаду, тероризуючи дніпровський бізнес. Свавілля та корупція високопосадовця обурили громадськість. До справи долучилися правозахисники та активісти. Регіонами прокотилася хвиля мітингів і пікетів. Безстрокову акцію протесту правозахисники влаштували під управлінням ДФС у Дніпрі. Вже другий тиждень пікетують активісти біля головного управління фіскальної служби у Києві. Щодо відставки пана Пенькова, перша піднімаю руку і осуджую за те, що було затримано Суворова Кирила. Прекрасна, чудова людина. Ми народ проти корупції, прийти сюди до Державної фіскальної служби України для того, щоб Пенькова Сергія Володимировича звільнили з посади, прийняли проти його провадження, чому до сих пор він знаходиться на роботі. Голова фіскальної служби України Власов вже подав відставку. Але чому Пеньков на роботі? Як з'ясували правозахисники, головний інтерес Пенькова у привласненні цінного вантажу, який зберігається у Миколаєві. 11,5 тисяч тонн базової оливи вартістю понад 7 мільйонів доларів. Імпортувала мастило дніпровська компанія «Софт Ойл», яка належала викраденому Кирилу Суворову. Першим клопотанням у суді податківці домоглися арешту оливи. Втім, ця ухвала була скасована апеляційним судом. Попри це, вже третій тиждень поспіль працівники ДФС вигадують все нові приводи, аби не дати законному власнику компанії «Софт Ойл» вільно розпоряджатись власним майном. По моєму мненню, це звіння одної цепі, зв'язаної з похищенням директора, з зберіганням його, по суті, під стражею в течение трьох тижнів і бажанням арештувати і в дальнейшому просто банально похитити це масло. Це от звіння одної цепі, це так усматривається. На даний момент количество процессуальных нарушений грубейших, оно просто зашкаливает. Ну, чтобы вы понимали, на данный момент в производствах разных судов находится 4 ходатайства о наложении ареста на это масло, инициированных налоговой милицией. Ну, это нонсенс. Рішення про арешт оливи виніс індустріальний суд Дніпра. Активісти громадської організації «Стоп корупція» з'ясували, податкова міліція має тут родинні зв'язки. Син слідчої судді Бельченко – підлеглий одіозного фіскала Сергія Пінькова. Оскільки навіть вона є матір'ю працівника уповноваженого ДФС, вона мала сама заявити самовідвід. Але чомусь вона це не зробила, вона думає, що так воно буде правильніше і порушує, таким чином вона порушує закон. Також ми дізналися, що розглядається ще 5 відводів стосовно судді Бельченко з приводу розгляду клопотань щодо даного кримінального провадження, саме за накладення арешту та інші процесуальні вчинення процесуальних дій відповідно працівниками ДФС. Про детективну історію та головну роль у ній пана Пінькова тепер знає президент. Інформацію про фіскальне свавілля Володимиру Зеленському передали представники «Стоп корупції» наприкінці минулого тижня. Глава держави записав прізвище заступника голови ДФС Дніпропетровщини і пообіцяв вжити необхідних заходів. Піньков віддав злочинний наказ до того, щоб... Хто головний виноват? Пеньков. Перший заступник голови фіскальної служби. Дніпропетровської області. Не знаю. Дякую. Вже в понеділок до Офісу управління фіскальної служби Дніпропетровської області навідалися силовики. У будівлі ДФС слідчі Держбюро розслідування провели обшуки на підставі 2 відкритих ДБР кримінальних проваджень за фактами корупції та викрадення податківцями людини. Сьогодні ж у Києві правозахисники та представники громадських організацій влаштували мітинг під Кабміном. Просили урядовців втрутитися в ситуацію з фіскальним скандалом. Через резонансну справу під час засідання уряду вислухати активістів особисто пообіцяв прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Запевнив, питання беззаконня Сергія Пінькова візьме під особистий контроль. Пан Піньков віддав злочинний наказ утримувати в полоні
директора підприємства Soft Oil, яке закупило оливу на 7 мільйонів доларів, перевезли її в порт в Миколаїв. І вони віддали, пан Пінько віддав злочинний наказ своїм підлеглим, що вони утримували цього директора, щоб він переписав підприємство на підставних осіб з метою незаконного заволодіння. А він зараз працює, це люди? Так. Це, я так розумію, якщо перший заступник – це податковий, це керівник це податкової? Це податкової міліції. І він працює за... Працює. Служба взагалі ліквідується. Зараз утворено дві нових служби. Да? Це податкова служба, яку очолив Сергій Верланов. І Макс Нефьодов очолив митну службу. Тобто вони роз'єдналися. Чим я можу допомогти? Що потрібно зробити? Можливо, якісь управлінські кадрові рішення прийняти. Хорошо. Щодо того, що цю людину звільнити і всіх, хто причетний до цієї ситуації, як мінімум відсторонити. Я позаймаюся цим питанням. Дякую, що ви мені повідомили. І правильну справу робити. Враховуючи резонанс та контроль цього питання, першими особами країни відсторонення Сергія Пінькова – лише питання часу. А у разі доведення слідством його участі в рейдерському захопленні і викраденні людини, йому світить загратиме не один десяток років. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Заплутана історія. Запоріжжя. Чоловік зник просто з лікарняного ліжка. Після нього залишилося хіба що взуття. Рідні та друзі обшукали кожний сантиметр навколо лікарні, проте зниклого ніде немає. Куди ведуть пошук чоловіка, з'ясовував наш кореспондент Сергій Бордюжа. Останнє фото, яке ми з ним фотографувалися. Тетяна показує світлини із Андрієм, які вони зробили напередодні його зникнення. Жінка каже, навесні чоловіку стало зле, часто скаржиться на здоров'я. По допомогу звернулись в обласну лікарню, куди Андрія поклали на обстеження. Востаннє, пригадує Тетяна, розмовляла з ним по телефону 6 червня. Він говорить, я себе плохо чувствую. Говорит, у мене дуже сильно болить голова. Говорит, у мене слабость. Говорит, мені хочеться постійно спати. Та вже наступного дня слухавку ніхто не брав. Першими на сполох забили медики. Зранку Андрій не прийшов на процедури. Несколько раз спрашивались друзі пацієнта, які з ним вместе проходили стаціонарне лечення. Обратили внимание, что он выходил из палаты в тапочках и куда-то направлялся на лестничную клетку. Того ж дня Андрія почала розшукувати поліція. Долучились рідні, друзі та волонтери. Кажуть, навколо лікарні, чи розташована на околиці Запоріжжя, обстежили усе в радіусі кількох кілометрів. По посадкам, там болота, все, поля, заброшені сади. Траси, обочини, це все ми проходили. Оголошення про допомогу, аби знайти Андрія Самофала, його рідні розклеїли по всьому місту. Дружина переконана, він живий. Припускає, чоловік міг втратити пам'ять. Кажуть, хтось навіть бачив його за сотні кілометрів від Запоріжжя, в райцентрі Пологи. Зараз рідні Андрія покладають надію на небайдужих людей. У чоловіка залишилося двоє дітей. Старший закривається в собі, младший плаче, йде папу. Що я благаю на українській мові? Я благаю людей, побачивших тих, які побачили чоловіка неопрятного, грязного, якогось странного, якого нуждаючогося, щоб люди підійшли і спросили. Були неравнодушні, спросили, може, нужна якась допомога. А ще рідні просять, якщо хтось побачить Андрія Самофала, негайно зателефонувати в поліцію. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Уперше в історії президентом Єврокомісії стала жінка. Це екс-міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Чим вона відома, як відреагувала на нове призначення в матеріалі Світлани Чорницької? Інтрига зберігалася до самого кінця. До останньої хвилини не було зрозуміло, чи має фон дер Ляєн достатню підтримку серед євродепутатів. Врешті, після таємного голосування, мінімальною більшістю голосів, Європарламент таки затвердив її кандидатуру. Для мене це велика честь і мене переповнюють емоції. Дякую за вашу довіру. Це символ вашої віри в об'єднану і сильну Європу, яка готова боротися за майбутнє, а не битися між собою. Це історичне призначення, адже вперше Єврокомісію очолила жінка. І вже з 1 листопада вона візьметься до виконання своїх обов'язків. Про себе фон дер Ляєн часто говорить. Мама – лікар і політик. У неї 5 дочок і 2 сини, наукова ступінь доктора медицини та чималий політичний досвід. Так,
прощаються з пані Урсулою на батьківщині. Це офіційна передача обов'язків наступнику фон дер Ляєн. Вранці вона склала з себе повноваження міністерки оборони Німеччини. 60-річна політик – близька соратниця канцлерки Меркель. Сьогодні ви звільняєтесь з посади міністра оборони Німеччини, щоб з усіма силами готуватися до нової роботи. Ми всі знаємо, який тісний зв'язок між нашою національною та європейською політикою. Тож ваша відставка як міністра – це не прощання, а початок нової частини вашого служіння Європі. Це дуже вдалий поворот кар'єри для пані Урсули, адже на батьківщині вона не надто популярна, насамперед через катастрофічний стан армії. Фон дер Ляєн не раз закликали піти у відставку. Крім того, вона потрапила у корупційний скандал. Наразі триває розслідування щодо залучення надто дорогих консультантів для міністерства. Тепер німкеня готується до переїзду в Брюссель. Вона очолить одну із ключових євроінституцій. Комісія розробляє європейське законодавство, готує проект бюджету та стежить за витратами ЄС. А її президент автоматично стає одним із найвпливовіших політиків Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У столиці готується до багатотисячної хресної ходи на честь свята Хрещення Русі. Подію анонсували сьогодні в Києво-Печерській лаврі. За словами голови інформаційного відділу УПЦ архієпископа Климанта, урочистості розпочнуться 27 липня і триватимуть до обіду наступного дня. Він запросив вірян і просто бажаючих долучитися до молитовної ходи на честь свята і запевнив, охоронятимуть учасників усі два дні сотні правоохоронців. Урочистості розпочнуться з молебня, який очолить предстоятель Української православної церкви Блаженніший митрополит Онуфрій. Цей молебень розпочнеться о 13:00 на Володимирській гірці. Ми очікуємо тисячі вірян, які зазвичай завжди бувають цей день у Києві. Хресна хода рушить вулицями Києва до Києво-Печерської лаври. А після цього у самій Києво-Печерській лаврі розпочнеться всенощне бдіння, урочисте богослужіння. І всі бажаючі, всі віряни матимуть змогу вклонитися чудотворним іконам та мощам святих угодників Божих у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.